Благодійний марафон Save Ukraine за підтримки Київстар. Ми хочемо відбудувати Україну. Що? Це літак мрія був відбудувати, і щоб він здійнявся над нашою землею як символ нашої потужної перемоги. Найпотужніший вантажний літак у світі. Рашистські загарбники ніколи не зрозуміють однієї речі. Українська мрія завжди буде потужніша за будь-яку їхню зброю. Наша мрія повстає проти насильства, за людське життя, за спільну нашу свободу. Ми боремося аж до перемоги. Підтримуйте Україну. Дякуємо вам. Благодійний марафон «Save Ukraine».